молився, щоб був мир в світі, і щоб такої біди не було. І щоб взялися за розум ті, що сидять в Києві там. Спасибо, Ганя. Нема за що, хай там їдять. Картопля. Тут все. Да. І тушонки, і закрутки, салати там, значить, сало, жир. Все, дякуємо вам. Поїхали ми далі. Картопля, бурячки, столові, морква. Дай вам Бог здоров'я. Дякую вам. Дякую вам. Були здорові. Да. Дякую. Їм головне, щоб вони там були дійсно здорові. Скоріше це все закінчилося. Щоб ми не переживали і за них, і за дітей своїх, за внуків. Так що, хай їх Бог береже там. Я ж кажу, що не можна спокійно дивитися. Не плачте, треба триматися, бо... Скільки ми вже, кажуть, переживаємо. Ми поїхали на зйомку у Хмельницький район разом з головою правління благодійного фонду «Подих надії нації» волонтеркою Тетяною Юзепчук. Побували у селах Скибнево та Розсоша. Збирали волонтерську допомогу воїнам АТО. Добрі, щирі, відкриті сільські люди ділилися хто чим міг і плакали. Війна, що йде на сході України, об'єднала людей від старого до малого. Добрий день. Добрий день. Дякую вам дуже. Спасибо. Вам дай дякую. Боже здоров'я, щоб ви хоч ті діти. Дякую. Йти додому. Господі Боже. І діти бідні. Страдають не дуже. Ой, Боже. Це морква і картопля. Може, ти коли повернеться... Це що, ще банка не попадала? Ставили би на вас таку банку, поки ти йшов, а поки там візьмуть нам порог. Ну, якщо одна, в машину тоді, в машині поставимо. І ці дві мішки можна сюди поставити банки. Так, так, так. Не вкусить? Ні. Привіт. Ти такий. Терпіння, сили. Все, напевно, щоб скоріше вже були з нами вдома. Саме головне. Миру нам всім. Це на мене теж плакали. Все трошки надоїло. Щоб всі додому вернулися. Так, щоб вернулися зі живими, щоб батьки дочекалися своїх дітей. Ці ні, Саша, ці приїдуть. Ми знайдемо таке. Та в нас є там фури, тим'яник. Миру побажати. Не трималися. За що це вони так страдають, ті хлопці? Ну, бачите, чогось випало на наш час ще ця проклята війна. На кожній вулиці, на кожному подвір'ї ми бачили сльози розпачу, які самі виривалися з грудей і чули слова підтримки. За синів, за мир, за Україну. Добрий день. Я хлопцям побажала би тільки здоров'я і щоб війна та скоро кінчилася. Не плачте, все буде добре, тому що хлопці в нас мужні, і вони нас захищають, щоб все і було добре. Добрі дітинки, так що ви добре. Не плачте. Добре. Хлопці дуже передають всім вітання і просять, щоб не плакали, а щоб трималися. Ну, і тримали надійний тил, тому ми мусимо, знаєте. Ну да. Так, треба, дітоньки. Не плачте. Тобі теж, щоб такі були здорові, здорові дітоньки. Будемо старатись. Не? Хоч не можна питати некрасиво, ну що зробити, діду вже все вибачить. 24 мені, дітки. 24, дайте, маленька. Маленька, то так там... і хлопці на мене кажуть, мала, так. Да. І ти бандюг не боїтесь? Ай, боїмося, але що робити, там наші хлопці, та й треба їхати. А зараз, знаєте, я її дуже люблю. Мужності, терпіння. І удачі, здоров'я саме основне, щоб там не дуже вони панькалися з тими бандюгами. А нашому
нашому керівництву ума, розуму. Цьому дідусеві 87 років. Йому важко ходити. Але в розмові поза кадром він з впевненістю сказав: якби мені дали автомат, я б поїхав і допоміг там хлопцям захищати Україну. Ось так. Як то кажуть, без коментарів. Будьте здорові, і вас. Добрий день. Як звати собаку вашу? Заглядаю, Віталь, не вкусиш? Надіюсь, що ні. Так. Це наша волонтерша Таня, та, що везе товар куди. Ага, добре. Молодець. Дякую вам за те, що допомагаєте. Вам дякую. Спасибо. І кожному зараз складно. Що робити? Треба жити. Найскладніше там зараз. Найскладніше. Нам на сьогоднішній день дуже важливо вистояти і підтримувати і добрим словом, і молитвою. І хто чим може, хто продуктами, хто грошима, знаєте, по-всякому, тому що ніхто не знає, що завтра нас чекає. Це дуже, звичайно, страшно, але як будь-то, це дуже, дуже приємно. Не буду ще казати. Хлопцям вітання, обов'язково передаду, то як? Тетя Женя, спасибо. Дуже вам дякую. Ага, спасибо. Дуже вам дякую. Теж здоров'я, всього хорошого. Спасибі вам. Будьте здорові. Діти, ти здорові, будьте здорові теж. Спокійного неба, щоб всі здорові вернулися до батьків, щоб батьки були спокійні, щоб батьки не плакали, не були сиротами, бо на старість років нема кому їх обходити. І щоб діти їхні були теж, хтось сімейні, щоб всі були здорові і живі і поверталися додому. Щастя їм і спокою, і все, щоб, Господі, допоможи їм, щоб все було добре. І щоб війна так кончилася, щоб ми не знали тої біди всього. Бо я пережила вже й ту біду. Війну знаю і вже дожила до цього. Ну не треба нашим дітям, нікому в всьому світі я не бажаю того зла, що роблять. Спасибо. Будьте здорові, не плачте, все буде добре. Але як не плакати? Це ж наші діти, онуки. Посігнай, бабуня. Та по-різному буває. Але в більшості зараз, бачиш, як. Отак відбуваються волонтерські процеси. Ви сьогодні загружаєтеся їдете, так? Ні, сьогодні Дякую. Що всі хлопці були здорові, то? Ну, дай Боже. Дякую. Наїдь, що, давай. Дай помаленьку. Давай. Бо вони вже від'їхали, стали по тебе є час. Добрий день. Добрий день. Тобто все пустимо, так? Помогти. Ось сало, бачите? Було в хазяйстві, по рібах, хай вони їдять, будуть здорові хлопці, а нам волонтерські ще пристараємось. Здорові! І вони вернулися живі, і щоб верталися здорові. Щоб були всі здорові, живі. І не вернулися живі, здорові. Слава Україні! Героям слава! От коли дивишся і спілкуєшся з такими людьми, то ти розумієш, що не марно себе, ми оце от робимо і то. Бо здорово. І головне я. Дякую вам.
Ганю, ми зараз їдемо на Лапаївку. Хорошо, Ганю, спасибо, ми зараз там будемо. Знаєте, то все ти розумієш, що не все так погано і що треба щось робити. Ой, поміром. Давайте спочатку мішки з картошкою прибухали. Все, слава Богу. Навіть не думали, що стільки назбирається. Ну. Хай тебе Бог дитину береже. Всю дорогу. Дякую. І вам дякую. Знаєте, це дуже велика відповідальність, коли це робиш. Не знаю, Знаєте, і не знаєш, як воно далі може скластися. Але я вам дякую за те, що ви не байдужі, за те, що ви хороший організатор, бо це теж дуже багато значить. І всім людям, я, звичайно, всім не могла побачити і всім подякувати, але ви обов'язково скажіть, що я дуже... Але всіх, скільки ви були, всім ви подякували. Всім велика вдячність за те, що не стоять осторонь цих всіх подій. Ну все, з Богом, поїхали до хлопців.